Як проста гра з однією кнопкою зуміла захопити мільйони людей? Сьогодні розберемося, чому команда Тріпа Гокінса, засновника EA та Digital Chocolate, побачила в ній величезний потенціал, і як фінські розробники створили одну з найнезабутніших мобільних ігор своєї епохи. Дивись до кінця. Перед командою стояло непросте завдання – розібратися, що взагалі робить мобільну гру захопливою в епоху маленьких екранів і простого керування через телефонну клавіатуру. Відповідь почали шукати не в сюжетах і не в складних ігрових системах, а в самій основі ігрового процесу. Команда намагалася знайти механіку, яка була б достатньо простою для кнопкового телефона, але водночас змушувала б гравців повертатися до гри знову і знову. Розробники показували тестувальникам різні прототипи та спостерігали за їхньою реакцією. І досить швидко помітили цікаву закономірність. Навіть дуже проста дія – вчасно поставити черговий блок на вершину вежі – утримувала увагу гравців набагато довше, ніж можна було очікувати. Перші версії гри вже працювали, проте розробники відчували, що механіці чогось не вистачає. Гра виконувала своє завдання, але не викликала того відчуття, яке змушує знову запускати її за 5 хвилин після завершення партії. Тому команда вирішила зосередитися не на нових рівнях чи графіці, а на самому процесі встановлення блоків. За спогадами розробників, близько 3 тижнів пішло на налаштування базової механіки. Вони експериментували зі швидкістю розгойдування вежі, її поведінкою та відчуттям від кожного успішного влучання. Кожні кілька годин створювалася нова збірка. Розробники постійно змінювали параметри фізики, швидкість розгойдування та поведінку вежі, поки гра не почала відчуватися саме так, як вони задумували. Для мобільної індустрії того часу такий обсяг роботи над однією механікою був досить незвичним, але саме це полірування згодом стало однією з найсильніших сторін гри. Паралельно автори намацали іншу проблему. Гравцеві швидко набридало будувати вежу в порожнечу, бо процес не пояснював, навіщо це робити далі. Так у Tower Blocks з'явився режим міста, який перетворив аркаду на стратегію. Ви, напевно, пам'ятаєте, як маленькі мешканці з'являлися з парасольками та прилітали до нових будівель. Подібні рішення були типовими для мобільних ігор того часу. Через обмежений екран та технічні можливості розробники намагалися робити прогрес максимально наочним і таким, що миттєво зчитується. І тут постає питання: якщо вона така класна, де вона зараз? Коли кнопкові телефони почали зникати, Tower Blocks залишилася в історії як один із найяскравіших мобільних хітів своєї епохи. Digital Chocolate не змогла так само успішно вписатися в нову епоху сенсорних екранів та умовно безкоштовних ігор. Проблема виявилася в самому керуванні. Гра була спроєктована під фізичну клавіатуру, де відчутне клацання давало ідеальну точність. На сенсорних екранах цей таймінг відчувався зовсім інакше. Гравці фізично не відчували моменту кидка. До того ж, просто перенести гру на нові рейки не вдалося. Коли Digital Chocolate все ж випустили повноцінні тривимірні версії для iOS та Android, вони втратили ту саму піксельну чистоту, лаконічність і миттєвий відгук.